На розквітлому лузі стежка сміється. Танцюють волошки, під вітру спокійний прибій. Спинися на хвилю, отут, де красується поле, де мріє кульбаба. Спинись на розквітлому лузі. Заборонений. Кінорозповідь про останні роки життя шістидесятника поета-політв'язня. Прем'єра фільму відбулася в річницю смерті Василя Стуса. Геть окупантів з Праги! Чоловік підпалив сам себе на Хрещатик. Палав, як смолоскип. Протестував проти вводу радянських військ до Праги. А ми всі мовчимо! Ти розумієш? Ми всі мовчимо! Саме зі зйомок цієї сцени самоспалення колишнього вояка УПА Василя Макуха розпочалися зйомки картини. Режисером стрічки виступив Роман Бровко, сценаристами Сергій Дзюба та Артем Кірсанов, продюсером Артем Денисов. На протязі півроку збирали інформацію, спілкувалися саме от із Маргаритою Довгані, з Овсієнком, і ще тоді був живий драч Олег Колок'яненко. І дуже багато цінної інформації отримали, котра також, в принципі, нам допомогла збудувати цю історію. Тільки в Радянському Союзі могли запроторити поета до кочегарки. Я глибоко предан комуністичної партії. Ти сволоч, ти мені сядеш. Надовго. Я був з Василем Стусом ув'язнений у мордовських таборах. Це рік 75-76. А потім і на Уралі. В основному тут саме про Урал йдеться, про друге ув'язнення. У мене то вже було третє ув'язнення, і я дістав почесний титул «Особливо небезпечний рецидивіст». Таким же рецидивістом був Василь Стус. Ви достатньо настраждались. Я хочу це припинити, я хочу забрати вас до Києва. Наскільки тебе, Віра Халєра? Як же інші? Бо я знаю, що зіграти Василя Стуса – це треба бути самому людиною достойною і людиною з високим мистецьким духом, з мистецькою природою. Дмитрові це вдалося. Я навіть не міг уявити сидіти там колись з цими людьми за одним столом, і тим більше зараз вже бути тут в цьому стані після перегляду і прем'єри фільму дуже приємно і дуже велика честь. Те, що пов'язане з мистецтвом і взагалі з життям і різними складними питаннями людського життя і нашої країни, потім революції, там війна. І, звичайно, вже коли стало відомо, що мене затвердили на роль Василя Стуса, то я читав всі його вірші, як тільки міг, спогади, дивився відео, читав його листування. Синку, не серце на мене. Коли ти озлобишся, коли повіриш, що світ жорстокий, він закриється від тебе. І думаю, що молоді люди, які прийдуть на цей фільм, не лишаться байдужими. Дякую дуже. Оголошую голодування. А какую голодовку? До кінця.